Сумарно майже півдня тривала повітряна тривога по Україні. Росіяни атакували українські регіони дронами типу «Шахет». Падіння уламків фіксували як у столиці, так і на Київщині та ще у 9 областях, де працювала ППО. У РНБО повідомили про нову ворожу тактику атак по Україні. То як тепер загарбники б'ють по мирним містам? Поговоримо про це далі. Вітаю вас на каналі «Сейчас». Я Ангеліна Швець. Підписуйтесь прямо зараз і розпочнімо. Учора атака росіян дронами типу «Шахет» тривала ледь не весь день. Росія знову ударила по Києву дронами. Спершу падіння уламків було зафіксовано в Голосіївському районі міста на відкритій місцевості. Виникли пожежі. Інформація щодо потерпілих чи руйнувань не надходила, написав о 1:46 начальник КМВА Сергій Попко. Пізніше, майже о 2-й ночі, він додав, що уламки на відкритій місцевості впали також у Деснянському районі міста. Там теж виникла пожежа. В області без інцидентів не обійшлося також. Там активно опрацювали засоби ППО. У 5 районах Київщини упали уламки дронів, пошкоджено 5 приватних будинків. В одному з них сталося загорання даху. Уламками збитих цілей пошкоджено 3 автомобілі, один з них повністю знищено. Ближче до ранку у столиці знову повітряна тривога. Її за ніч оголошували двічі. Сумарно вона тривала півдоби. Кияни могли чути цілу ніч вибухи. Внаслідок атаки російських ударних БПЛА уламки падали і в Шевченківському районі міста. Уламками пошкоджено дорожнє покриття, опора освітлення та електродрути, повідомили у КМВА. Вибуховою хвилею пошкоджено скління вікон, гуртожитку на першому та другому поверхах та скління вікон в офісній будівлі з першого по дев'ятий поверхи. А це вже Солом'янський район. Тут у людей пошкоджені вікна, місцями від ударної хвилі їх вибило, посічено дрібними уламками безліч авто. Врешті зранку, за даними військової адміністрації, всі дрони були знищені. Збиття шахедів ускладнилося, зокрема, через низьку висоту їх прольотів і зміну російської тактики. Про таке повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Та попри це заходи вживаються, варто зацитувати. Такі атаки мають як військові цілі заради економії ракет, так і розвідувальні. Окрім цього, це спроба постійного психологічного тиску на населення з метою зламати мотивацію до спротиву. Втім, нові способи збиття шахедів на підході. Все буде ок, написав Коваленко. Силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 4 шахеди. Досі продовжує страждати від терору російськими дронами FPV Куцурубська громада. Місцевих жителів ворог атакував вчора тричі. Так само, як і 6 громад на Сумщині. Вчора протягом дня було неспокійно. Тут сталося 64 вибуха. Обстрілів зазнали Хотинська, Юнаківська, Білопільська, Великописарівська, Глухівська та Есманська громади. Тепер про Дніпропетровщину. Протягом дня російська армія обстрілювала Нікопольщину з артилерії та била дронами камікадзе. Гучно було в Нікополі, Покровській, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській громадах. Пошкоджені промислове підприємство, 11 приватних будинків, 3 господарські споруди, вантажівка, газогін та лінії електропередач. 2 дітей, які отримали поранення під час ракетного удару по Дніпровському району, госпіталізували. У лікарні ще перебуває 83-річна жінка. Вона у важкому стані. У неї травмована нога. Ввечері агресор знову згадав про Нікополь і двічі його атакував. Випустив по місту півдесятка снарядів. Пошкоджене промислове підприємство. У сусідній Херсонщині було не легше. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 17 населених пунктів. Окупанти поцілили в освітні заклади, бібліотеку, церкву, поштове відділення та магазини. В житлових кварталах населених пунктів області пошкодили 5 багатоповерхівок та 14 приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, гаражі та приватні автомобілі. Через російську агресію одна людина загинула, ще 10 дістали поранення. Впродовж доби окупанти завдали 266 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Тут ворог застосував БПЛА різної модифікації, РСЗВ та артилерію. Надійшло 6 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Як повідомив президент Володимир Зеленський, за тиждень РФ завдала ударів по Україні понад 900 бомбами, запустила близько 30 ракет і майже 500 шахедів. Більшість цих ударів була спрямована проти цивільних об'єктів і критичної інфраструктури. У своєму телеграмі він написав, цитую, «Ці удари були б неможливі, якби ми мали достатню підтримку світу в очевидних речах. У далекобійності заради безпеки, у справді дієвих санкціях, які не дозволили б Росії імпортувати критично важливі
Росію компоненти для виробництва дронів і ракет, зокрема мікроелектроніку, а також у політичних рішеннях, які можуть знищити російське бажання воювати. Загалом за ніч українським оборонцям неба вдалося збити одну керовану авіаційну ракету Х-59, 69 та 66 ворожих дронів з 96. Всі інші були локаційно втрачені, один із яких полетів до Білорусі. На цьому поки все. Більше інформації ви знайдете на нашому YouTube-каналі «Січас». Підписуйтесь та ставте цьому випуску вподобайку. Нагадаю, що минулої ночі Росія теж намагалася атакувати Київ дронами. Сили ППО знищили всі безпілотники росіян, які загрожували столиці. Прямих влучань не було. Уламки російських БПЛА впали в 6 районах міста. Більш детально – далі. Російські війська атакували столицю вночі та зранку. Ворог застосовував значну кількість безпілотників типу «Шахет». Є пошкодження та руйнування у 6 районах Києва. Без постраждалих не обійшлося. Місцями у людей є перебої зі світлом. Загроза нових ударів існує досі. У мегаполісі час від часу знову лунає тривога. Як усе обійшлося, розповімо та покажемо просто зараз. Вітаю вас на каналі «Січас». Я Ангеліна Швець. Підписуйтесь і розпочнімо. Унаслідок влучання уламків безпілотника виникла пожежа в житловому будинку в Святошинському районі Києва. Палало на площі 50 квадратних метрів на 16-му поверсі. Пожежу ліквідовано. На кількох поверхах поруч з місцем попадання безпілотника є часткове руйнування квартир. Рятувальники евакуювали 18 мешканців будинку, одна особа постраждала. У сусідніх будинках вибиті вікна. Крім того, начальник КМВА Сергій Попко написав, що пошкоджень зазнали щонайменше 5 припаркованих легкових авто. Патрульна поліція Києва повідомила, що рух транспорту на вулиці Якуба Колеса перекрито. Там триває ліквідація наслідків. Такий вигляд має пошкоджена внаслідок атаки дронів багатоповерхівка у Святошинському районі Києва. Зазнав, що цієї ночі БПЛА літали дуже низько. Ось, подивіться. Не обійшлось без інцидентів у Солом'янському районі. Тут шахет влетів в кран на Відрадному, після чого вибухнув. У будинках поруч вилетіли вікна. Ближче до ранку було зафіксовано падіння уламків безпілотника вже у Дніпровському районі Києва. У 9-поверховому житловому будинку на одному з поверхів сталося загоряння балкона на площі 2 метрів квадратних. Інформація щодо потерпілих не надходила. За інформацією мера Кличка, ще один район Києва постраждав від атаки шахедів. Через падіння уламків безпілотника у Шевченківському районі виникла пожежа в офісній будівлі. Горіло на одному з поверхів. Тут теж не обійшлося без ушкоджень автівок. Деталі дрону посипалися на вулицю, один з уламків висів на гілках дерев. Частина БПЛА впала і на трасі Р-30. Рух транспорту обмежили у напрямку міста Ірпінь. Про це повідомила патрульна поліція Києва. Водіїв попереджають, що на Новоірпінській трасі можливі затори та тягнучки. Рух транспорту ускладнений. Стосовно постраждалих, госпіталізовано патрульного поліцейського, який надавав допомогу мешканцям палаючого будинку у Святошинському районі попередньо. Отруєння засобами горіння. Ще одній постраждалій жительці цього ж району медики надали допомогу без госпіталізації. В столичній ОВА підбили підсумки нічної та ранкової атаки. Загалом руйнування та пожежі фіксувалися у 6 районах. Долетіло і до центру. На Печерську пошкоджень зазнав балкон у 8-поверховому будинку. Тривога тривала понад 5 годин і час від часу її оголошують знову. Станом на 10-ту годину дня всі безпілотники, які загрожували Києву, були знешкоджені. Але бойова робота по безпілотниках поновилася, бо шахеди досі залітають до міста. Гучно було і на Київщині. Там теж впали уламки дронів. У 4 районах області пошкоджено 8 приватних будинків. Квартира в багатоповерховому будинку, 2 господарчі споруди, згорів комбайн. Також пошкоджені лінії електропередач, без світла майже 2 тисячі абонентів. Внаслідок падіння уламків постраждала 82-річна жінка. Станом на 10 ранку над Київщиною кружляють близько 7 дронів, і нові досі залітають до столиці. Киянам вдалося зафіксувати їх на камеру. Наші оборонці неба працюють в районі Виноградару. В обід знову можна було почути вибухи. На цей раз шахет впав у Солом'янському районі. Його уламки впали на один з магазинів в багатоповерховому будинку. Там вибиті вікна і пошкоджені автівки. Зазначу, атака росіян триває понад 9 годин з маленькими перервами.
Наслідки влучань вже всі бачили, тож ми закликаємо вас бути у безпечних місцях та не ігнорувати сигнал повітряної тривоги.